купила яблук, їх можна, крупи різноманітні, ізюмчик. Переселенка з Донеччини Юлія показує свої харчі, які купила на ринку спеціально для страв, які готуватиме під час Великого посту. Серед продуктів – крупи, яблука, джем, макарони та курага. Жінка постується вже 10 років поспіль. Як і для кожного вірянина, це очищення себе, своєї душі напередодні Великого свята. Тому, мені це подобається. Оця верхня поличка – це не для мене, це для родини, тому що вони не хочуть постувати. А тут соління, капусточка. Своїй сім'ї Юлія дотримується посту одна, тож холодильник поділений на зони. Жінка заздалегідь підготувалась та прибрала з поличок усі смачні спокуси. Можна вживати пісні продукти, тобто крупи, овочі, фрукти, бобові, солодощі. Не можна їсти м'ясо, молоко пити, кисломолочні продукти вживати, рибу також не можна, яйця. Архієпископ Кропивницький та Голованівський Марк розказує, що Великий піст не слід плутати з дієтою. Людина, яка поститься, тренує свою душу для боротьби зі спокусами, аби примиритися із Богом. У цей період церква закликає вірян, щоб вони зосередилися власне на собі, знайшли те в собі, що нас позбавляє свободи, що нас псує як людей, і поборолися із собою, і змінилися до кращого. В той час, коли наші військові стримують таку навалу на сході від окупанта російського, від цього зла, так, щоб ми тут в тилу також цей піст присвятили якісним змінам своїм. Великий салат на нього з грибів ранги, кабачка, перед чилі і оливково-соєва заправка. Кухар одного з ресторанів міста показує страви з нового меню. В закладі заздалегідь до Великого посту підготували спеціальне меню з 6 страв. Серед пісних смаколиків – піца, суп, салати та пудинг. Меню сформовано з салату, холодної закуски, супу, основної страви і десерту. Цілий комплекс, завдяки чому людина може собі набрати повний раціон і наїстися. В ресторані прогнозують, що пісне меню буде користуватись популярністю клієнтів, адже вже не перший рік готують пісні страви. А ми тим часом запитали у кропивничан, чи збираються постувати вони. Ні. А чому, розкажіть, будь ласка? Тому що я в поважному віці, і це впливає на моє здоров'я. Звісно, будемо поститися. А як це ви робите, розкажіть? Та ніяк, і так я постюся, нічого не їм, м'яса не люблю, нічого не. Так що, не знаю, просто не вживаю м'яса. Поститись? Ні. А чому? А я ніколи не пощусь. Це шкідливо для здоров'я. Родичі, мабуть, будуть. Це як обичай у них. Постити чи ні, кожен вирішує для себе. Наприклад, родичі Юлії не практикують обмежень перед Великоднем. Але жінка вважає, що вони добре впливають на моральне та фізичне здоров'я. Коли ти приходиш на службу просто посвятіть Пасхи, це один стан. А коли ти приходиш, очищений духовно і, можливо, фізично, то це геть інше відчуття. Церква дозволяє послаблення посту з благословіння священника. Це стосується людей старшого віку, хворих, вагітних або подорожуючих. А для вірян, які від сьогодні дотримуються обмежень, піст триватиме до 15 квітня. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.